А ще один, також єврей, живе в Сокрицях. Той взимку розпалює мені в печі. Зимою мені тяжко, бо я вже стара, і дров собі сама нарубати не можу. Я все це переклав герою. Запитайте її, попросив він, як вона думає, чи можуть вони знати щось про Августину? Чи вони щось знають про Августину? Та ні, сказала вона. Вони ж такі старі, а взагалі нічого не пам'ятають. Я знаю, ще кілька євреїв Трохимброда лишилися живі, але не знаю, де вони всі зараз. Люди пороз'їжджалися. Я знала чоловіка з Колок, який утік від нацистів, але з тих пір більше нікому не сказав ні слова. Ніби йому хто рота зашив, отак. Я сказав це герою. «Поїдеш з нами?» – запитав дід. «Ми будемо про тебе дбати, будемо тобі палити зимою». «Ні», – сказала Августина. «Та поїхали», – сказав він знову. «Тут же неможливо жити». «Я знаю», – сказала вона, – «але все залежить тільки від тебе». «Ні». «Ну, давай». «Ні». «Ти ж можеш?» «Не можу». «Тиша». «Зачекайте хвилинку», – сказала вона. «Я хочу йому дещо подарувати». Тут я усвідомив, що так, як ми не знаємо її імені, так само і вона не знає імен діда і героя, тільки моє ім'я. «Вона пішла всередину, щоб принести якусь річ для тебе», – сказав я герою. «Та вона просто не знає, що для неї було би добре», – бурмотів дід. «Вона ж не для цього вижила. Якщо вона тут лишиться, то цим вона себе уб'є». «Може, інколи вона все-таки щаслива?» – припустив я. «Ми ж не знаємо. Як на мене, сьогодні вона була щаслива». «Та вона й не бажає щастя», – сказав дід. «Вона може жити тільки, коли їй сумно. Вона хоче, щоб ми каялися, щоб сумували за нею, а не за іншими». Августина вийшла з будинку з ящиком, на якому синім олівцем було написано «На випадок». «Ось», – сказала вона герою. «Вона хоче, щоб ти це взяв», – переклав я йому. «Я не можу», – сказав він. «Він каже, що не може взяти це, він мусить. Вона каже, що ти мусиш». Я не могла зрозуміти, чому Ривка заховала свою обручку в глечик і нащо сказала мені потім «на випадок». «На випадок? А далі що?» «Для чого?» «На випадок, якщо її уб'ють», – сказав я. «Так, але що далі?» «Чому обручка мала залишитися?» «Я не знаю», – сказав я. «Так запитай його». Вона питає, чому її подружка сховала перстень, коли знала, що її уб'ють. «Тому що тоді залишиться доказ, що вона існувала», – сказав герой. «Що?» «Документ. Доказ. Свідчення. Я переклав Августині. Але для цього обручка не потрібна. Люди все пам'ятають і без обручки. А коли вони забувають або помирають, то про обручку вже ніхто й не згадає». Я переклав герою. «Але обручка може послужити нагадуванням», – сказав він. «Щоразу, коли ви дивитеся на неї, то пригадуєте подругу». Я переказав Августині слова героя. «Ні», – відповіла вона. «Я думаю, що вона мала на увазі цей випадок. Коли хтось приїде одного дня і буде шукати. Я так і не догнав, кому вона це зараз каже, мені чи герою». «Ага», – підхопив я. «І тоді ми будемо мати, що знайти». «Ні», – сказала вона. «Це не обручка існує для вас. Це ви
існуєте задля обручки. Не вона для вас, а ви для неї. Вона порилася в кишені халата і витягнула перстень. Далі вона спробувала натягти її героєві на пальця, але перстень не був у гармонії з його руками. Тоді вона спробувала надіти на його найменший палець, але він все одно не гармоніював. «У неї були малі ручки», – сказав герой. «Вона мала малесенькі ручки», – переклав я. «Так», – сказала Августина, – «дуже маленькі». І вона знову намагалася надіти йому перстень на маленький палець. Намагалася дуже наполегливо, так що я вважаю, герою довелося зазнати різного болю, хоча він не подавав виду. «Не підходить», – сказала вона, і коли забирала перстень, то я помітив, що він порізав героя довкола пальця. «Треба їхати далі», – сказав дід. «Вже час рушати». Я переклав це герою. «Скажіть їй ще раз дякую». «Він дякує вам», – сказав я. «І я вам дякую». Вона знову почала плакати. Вона плакала. І коли ми приїхали, і плакала, коли вже від'їжджали, але коли ми були там, вона не плакала. «Можна питання?» – озвався я. «Звісно», – сказала вона. «Ви знаєте, що мене звати Саша, а він Джонатан, а псина Семі Девіс, молодший-молодший, а он дід, його звати Алекс. А як звати вас?» Вона на хвилину затихла, потім сказала: «Ліста». А далі додала: «А можна я запитаю?» «Так, звичайно». «Війна вже закінчилася?» «Не зрозумів». «Я...» Прошепотіла чи почала шепотіти вона, але тут мій дід зробив таке, чого я аж ніяк не сподівався. Він узяв Августину за руку і поцілував її у вуста. І тоді вона повернулася від нас до хати. «Мені треба піти і подивитися до дитини», – сказала вона. «Воно вже плаче». Закоханість. 1934-1941. Громада приземлених і далі наймала діда. «Так гарно бачити, що ти робиш людям добре», – сказав йому батько одного дня, якраз перед тим, коли хлопець збирався відвідати цегляний будиночок вдови Голдеер, котра жила біля правостійної синагоги. «Ти зовсім не такий лінивий хлопчик-циганчук, як ми думали». «Ми дуже гордимося тобою», – сказала йому мати, хоча й не поцілувала його, як він сподівався. «То тому, що батько тут», – подумав собі малий. «Якби не він, то вона б, напевне, мене поцілувала». Батько підійшов ближче, поплескав хлопця по плечу і сказав йому, не знаючи, про що говорить: «Роби так і далі, малий». Перш ніж кохатися з ним, Голда завішувала усі дзеркала. Двічі вдова Лія Г, до якої він приходив тричі на тиждень, навіть після весілля, не просила в нього нічого, лиш серйозного ставлення до свого підстаркуватого тіла, щоб він не сміявся над її обвислими грудьми, зів'ялими геніталіями, щоб повагом торкався варикозних набріків на її литках, щоб ніколи не морщився від її запаху, який, як вона знала, нагадував про кисле вино. Рина С., вдова віспа Кацвела Л., єдиного зардишських віспів,
який позбувся звички повсякчасного паління, зійшов з дахів рівного для життя на землі, пізніше він, як і прообраз піскового годинника, загинув від циркулярної пилки на млині. Ця жінка під час кохання з Сафраном кусала його за мертву руку, щоб пересвідчитися, чи він дійсно нічого не відчуває. Єлена Н., вдова власника похоронного бюро, Хаїма Н., котра бачила, як смерть проходить через ворота їхньої садиби тисячі разів, ніколи не могла уявити собі всю глибину горя, яке охопило її, коли куряча кістка застрягла їй у горлі. Вона просила Сафрана, щоб вони кохалися під ліжком, наче в неглибокій могилі, у якій лежав спомин про її шлюб. Це мало позбавити її болю і зробити життя трохи легшим. Сафран, мій дід і батько моєї матері, якого я ніколи не бачив, скорявся всім їхнім забаганкам. Втім, аби портрет діда не був надто прикрашений, мушу зазначити, що вдови складали не більше як половину його коханок. Він жив подвійним життям. Кохав не лише згорьованих, але й тих, кого горе своєю вологою рукою ще й не торкнуло. Дівчат, котрі були ближчі до своєї першої смерті, аніж до другої. Він побував у ліжках 52 незайманець, кохаючись із кожною у тих позиціях, які були зображені на картах порнографічної колоди, позиченої в того ж друга, якого він уперто продовжував залишати самого у театрі. В позиції 69 спав він з одноокою валеткою Талі М, котра носила туго заплетені кіски і навіть під час кохання не скидала ні ярмулки, ні пов'язки з ока. Ззаду брав він двійку червових сердець брандилу М, у котрої тим часом було лише одне слабке серце, а тому вона увесь час почувалася скутою і носила окуляри з товстими скельцями. Вона померла ще до війни, надто рано, достатньо зарано. У позиції ложка до ложки кохався він з бубновою дамою Мелою С, у котрої були шикарні груди і надзвичайно худа задниця. А ще в неї був батько, найбагатший чоловік у Колках. Кажуть, що вона навіть однією тією ж срібною ложечкою не користувалася двічі. Врешті його, як вершник, сідлала туз пік трема О. З нею він кохався головним чином у полях. І вона так зойкала, що Сафран був певен, їх незабаром упіймають. Вони його кохали, а він з ними спав. Десятка, валет, дама, королева, туз, великий стрейт, королівський флеш. Тож було у хлопця дві робочі руки. Одна з п'ятьма пальцями, а інша з 55 дівчатами, котрі не могли і не хотіли сказати «ні». Звісно, верхня частина його тулуба також мала своє життя. Він ходив до школи і вчився разом з іншими хлопцями свого віку. Йому особливо добре давалася математика. І його вчитель, молодий, приземлений яким є, запропонував моєму прадіду і прабабці віддати малого до школи для обдарованих дітей у Луцьку. Але ніщо так не нудило мого діда, як навчання. Книжки придумали для тих, хто не має справжнього життя, думав він собі. І, правду кажучи, вони не здатні його замінити. Школа, яку він відвідував, була надзвичайно маленька. Четверо вчителів і 40 учнів. Кожного дня був урок релігії, котру викладали посередній, щоб не гірший рабин, і один із членів громадської правостійної синагоги. Та уроки зі світських дисциплін, котрі провадили три, інколи два, інколи чотири приземлених.
Кожен хлопчик вивчав історію Трохимброду за книжкою, написаною ще колись доброчесним рабином. І якщо ми маємо боротися за краще прийдешнє, то хіба не повинні ми знати наше минуле та змиритися з ним, котру регулярно переглядала і поновлювала спільна рада правостійних та приземлених. Книга минулого з часом стала зводом найважливіших подій, битв та договорів, голодних років, сейсмічних катастроф, початків та років падіння політичних режимів. Втім, незабаром до книги почали вносити і детально описувати й куди менш значущі події – свята, весілля та похорони відомих представників громади, роки зведення тої чи іншої будівлі тоді ще нічого не руйнували. Так поступово, первісно, невелика книжечка розрослася до величезного тритомного компендіуму. А ще далі. На вимогу читацької аудиторії, котра включала як правостійних, так і приземлених, до книги минулого почали кожні 2 роки додавати том чергового перепису, котрий містив імена і короткий звіт про життя кожного громадянина чи громадянки Штетля. Жінок додали після розколу синагоги. Звідти про це, чи ще щось менш важливі якісь події життя громади, а ще численні коментарі, котрі доброчесний рабин назвав би «життя та власне життя цього життя». Тобто різні вислови, притчі, правила та приписи праведного існування, а також усі дотепні, якщо тільки не безглузді, приказки. Кожне наступне видання займало все більше місця. Тож незабаром томи книги займали вже цілу полицю. Бо громадяни і громадянки додавали і додавали до неї сімейні хроніки, портрети, важливі документи та особисті щоденники. Тож незабаром кожен школяр міг сісти і прочитати, що його дід їв на сніданок такого-то четверга 50 років тому, чи що його пратітка робила в хаті, коли дощ лив без перестанку 5 місяців тому. Тепер книга минулого, яка колись поновлювалася раз на рік, поновлювалася постійно. А коли не було про що писати, постійний комітет з питань її поповнення брався писати про саме своє письмо, щоб тільки книга і далі розросталася, рухалася все більше, наближалася до письма. Ми невпинно пишемо, ми невпинно пишемо, ми невпинно пишемо. Навіть найбільш незугарні учні вчитувалися в сторінки книги минулого, не пропускаючи жодного слова, бо знали, що одного дня успадкують їх, а якщо зможуть взяти у свої руки і наступні перевидання книги, то прочитають про власні помилки і, можливо, матимуть змогу їх уникнути, про помилки своїх дітей, які тоді вже точно не трапляться, і про наслідки майбутніх воєн, щоб приготуватися до смерті тих, кого вони кохають. Я певен, що мій дід не був винятком. Він також перестрибнув з тому в том, зі сторінки на сторінку шукав «Рахівниця безчестя Янкеля Д.» Стала результатом деяких безсоромних махінацій з безчещеного лихваря Янкеля Д., засудженого Верховним правостійним судом у 1741 році. Після того, як Трохимів день 1796 року. Під час параду возів
Того року винятково смердюча муха вжалила в сам Тухес кобилу, що тягнула воза із Рівного, через що згадана кобила брикнула і перекинула в ріку Брід мистецьке зображення косаря. Парад було затримано на 30 хвилин, доки кілька сильних чоловіків витягували з води намоклого косаря. Паскудну муху опіймав у своїй сіті нікому невідомий школяр. Він уже заніс над нею свою руку, бо знав, що вбити її – це дати добрий урок іншим шкідникам. Вже його кулачок почав опускатися, як муха у відчаї, і покорі зламала собі крило, щоби більше не літати. Тоді хлопчик, а він був хорошим і чуйним, зрозумів усю крихкість земного життя і відпустив муху. А муха зрозуміла, що добросердність може бути воістину безмежною, і скорена цим враженням померла від вдячності. Багатьом це мало би правити за приклад. Нездорові діти. Почувши, що перший любовний вірш написав єврей, самопроголошений голова магістрату Руфкін С., щоб його ім'я навіки загубилося в аналах історії, закликав на голови нашої бідної громади усі громи й блискавиці. Перший любовний вірш написав, звісно ж, не єврей, а якийсь зовсім випадковий перехожий. Дощ, який йшов без перестанку, 5 місяців. Це найгірше дощове прокляття тривалого 2 останніх місяці 14-го і 3 перших місяці 1915-го років. Горнятка, залишені на підвіконнях, швидко переповнювалися водою. Квіти буйно цвіли, а потім тонули у дощівці. У стелях над ваннами почали продовбувати діри. Варто згадати, що той безперестанний дощ збігся з періодом російської окупації. А тому, скільки б води не випало, все одно з'являлася спрага. Млин. Так сталося, що в 11-му році якогось дуже далекого сторіччя обраний народ, ми, були вислані з Єгипту під проводом нашого тоді ще розумного лідера Мойсея. Оскільки тікали швидко, то часу вирощувати хліб просто не було. До того ж Бог і Господь наш, нехай його ім'я викрещує завжди в наших головах полум'яні думки, котрий шукав досконалості в кожному творінні, не хотів, щоб його люди, тобто ми, а не гої, робили поганий хліб. Не робіть хліба, котрий кришиться, чи є гливким, чи несмачним, чи спричиняє безнадійні запори. Але обраний народ надзвичайно зголоднів, а тому взяв і засів експериментувати з дріжджами. Але те, що вони понапікали власними руками, вийшло дійсно надто далеким від досконалості. Хліб кришився, був гливким, несмачним і не одному додав на задницю значних клопотів. Тим часом Бог, нехай його ім'я, завжди буде на наших нетрісканих губах, надзвичайно розсердився. І ото через гріхи тих наших прабатьків млин, заснований у 1713-му, щороку збирає життя одного громадянина Штетля. Список загиблих на млині шукати в додатку є «Дочасна смерть». Існування гоїв, дивитись Бог, цілісність світу,
про яку ми знаємо і не знаємо. Дивитись, Бог. Євреї мають 6 відчуттів. Дотик, смак, зір, нюх, слух, пам'ять. У той час, як євреї гої сприймають і перетворюють світ за допомогою тільки перших 5 відчуттів, а пам'ять використовують лише як допоміжний засіб інтерпретації різних подій. Для євреїв пам'ять є не менш відчутною, ніж укол шпильки, її срібний блиск чи смак крові, яка тече з пораненого нею пальця. Якщо єврея вколоти шпилькою, він одразу згадує про тисячі інших шпильок. Лише через співвідношення гостроти шпильки з гостротою інших відчуттів, як мама вколола тебе голкою, намагаючись пришпилити відірваний рукав. Як дідові пальці звело кольками судоми, бо він змучився стирати піт з прадідового лоба. Як Авраам пробував на пальці чи гостре лезо ножа, щоб Ісак не відчував болю, тільки усвідомивши усе це, єврей відчуває, що то дійсно болить. Таким чином, коли єврей знаходить шпильку, він запитує, про що вона мені нагадує? Проблема існування зла. Чому? Безперечно, погані трафунки стаються із незаперечно хорошими людьми. Так не буває. Час пофарбованих рук. Початок часу пофарбованих рук. А трапилося це після низки помилкових самогубств. Відраховують від спостереження пекаря-булочника – герцога Жи. Якщо за булочками уважно не стежити, вони зненацька зникатимуть. Він повторював своє спостереження багацько разів. Кожен раз, виставляючи булочки в іншому місці пекарні і навіть обводячи обриси кожної з них вугільним олівцем, проте кожного разу, як тільки він обертався, а потім притьмом кидав дивитись також додаток «Б» – список рабинів правостійної синагоги. Намагаючись провести справедливе розслідування, він заявив, що віднині кожен громадянин Штетля буде вважатися винним, аж поки не доведе протилежного. «Ми пофарбуємо руки кожного мешканця міста іншою фарбою», – сказав він. І в такий спосіб дізнаємося, хто треться біля герцового прилавка. Ліпі Р. Руки пофарбували криваво-червоним кольором. Пельсі Г. Ніжно-зеленим, бо то був колір її очей. Міка П. Відтоді мала руки ледве вловимого пурпурового відтінку. Такого кольору стає срібна смужка неба над Радзивіловим лісом, коли сонце сідає за нього на третю суботу листопада. Жодні руки, жодна фарба не уникнули того маркування. Чесно кажучи, пофарбували навіть руки самого пекаря. Йому припав рожевий колір, вироблений з крил метелика-самички – Єлени Троянської звичайної, котра випадково загинула на столі хіміка Дікля Ди. Власне, він і придумав фарби, котрі, навіть змиваючись, залишали той чи інший колір на усьому, до чого доторкалася рука їхнього носія.
А втім, як виявилося, булочки з прилавку полюбляла поцупити проста миша. Хай пам'ятають про неї, не переживе її смердюче тіло. А тому жодних фарб у пекарні виявлено не було. Однак вони з'явилися деінде. Шльома ви виявив срібний колір на внутрішньому боці стегон своєї жінки Цебре. А щоб її негідна поведінка ніколи не повторювалася ні в цьому, ні на тому світі, він не сказав нічого, але спершу вона мусила його руками помалювати собі груди на зелено, а потім ще й укрити їх його білим сім'ям. Далі він гнав її голу по сірих, освітлених місяцем вулицях Штетля від хати до хати, залишаючи на кожних дверях чорно-сині сліди стуку кісточок своїх пальців. Нарешті він заставив її дивитися, як він відрізатиме яйця Самуелю Р., котрий з піднятими догори срібними руками благав пожаліти його і кричав, хоч і з провиною в голосі, що трапилася прикра помилка. Кольори були повсюди. Сліди пальців кольору індиго, що належали визнаному рабину Фагелю Ф., були помічені на сторінках одного ультрасвітського журналу. Холодну блакить тіла сумної вдови Шифри К. бачили на могильному камені її чоловіка на міському кладовищі. Так ото діти створюють малюнки, натираючи фарбою папір. А от Ірвіна П. усі негайно звинуватили, що він своїми коричневими руками постійно облапує сонячний годинник на площі. Він такий егоїст, хоче все випросити лише для себе, казали тоді громадяни Штетля, не знаючи, що то насправді слід сотень їхніх рук. Райдуга складена з кольорів усіх мешканців, котрі увесь час молилися тут за красивих синів, за кілька додаткових років життя, щоб захистити себе від блискавки, щоб здобути любов. Щодня десятки людей розфарбовували вулиці містечка кольорами своїх вчинків, тому незабаром, оскільки використовували усі кольори, окрім, звісно, кольору пекарського прилавка, вже ніхто не міг сказати, що стало таким, бо його торкалися людські руки. А що залишилося таким, як було, бо й було таким від початку? Казали, наприклад, що Гецльг таємно переграв на скрипках усіх скрипалів у містечку, попри те, що він грати на скрипці не вмів зовсім. Просто струни на скрипках завжди були кольору його пальців. А про Гешу Р. всі думали, що вона неабияка акробатка. А як же інша могла лінія між єврейськими і людськими куточками містечка стати такою жовтою, як і її долоні? А якщо вже на щічках якоїсь зі школярок проступав рум'янець з рук місцевого святоші, то саме її і починали взивати безсоромницею, шльондрою і курвою. Проблема функціонування добра. Чому все безумовно добре йде до рук безумовно паскудним людям? Дивитись Бог. Кунілінгус та жіноча менструація. Знаєте, що неспалимий кущ є незнищеним? Для докладного ознайомлення з правилами та приписами стосовно самі знаєте чого, дивіться додаток «Траханина». Про роман і про певність кожного у власній обраності для письма. Роман – це така мистецька форма, яку найлегше спалити.
Так сталося, що десь у середині 19 століття всі жителі Штетля, кожен чоловік, жінка і дитина, дістали тверде переконання, що кожен з них носить у собі принаймні один роман. Така переконаність, вочевидь, стала наслідком візитів мандрівного цигана Крамаря, котрий кожної третьої неділі місяця привозив на центральну площу містечка цілий віз книжок, рекламуючи їх як світи цікавих і цінних слів, повні таємниць і див. То що ж у такому випадку мало зародитися на вустах обраного народу, як не «і я так можу»? Тому між 1850 та 1853 роками було написано більш як 700 романів. Один починався так. Як же давно я не задумувався над оцими ранками, крізь які свище вітер. А інший – усі жінки запевняють, що добре пам'ятають, як це в них було перший раз. А я от не пам'ятаю. А ось іще один. Убивство вважають справою потворною, але справді найогидніший злочин, якого може допуститися людина, це убивство брата. 272 романи були ледве-ледве замаскованими біографіями. 66 книг були детективами, а 97 – книжками про війну. «Брат убив брата» у 107 романах. В усіх книжках, за винятком 89, скоювалися подружня зрада. Коханці роздумували над тим, так що ж майбутнє їм готує? У 29 текстах. 68 романів закінчувалися поцілунком. І у всіх, окрім 35, можна було зустріти слово «сором». Ті, хто не вмів ні читати, ні писати, створювали візуальні книги. Колажі, гравюри, рисунки олівцем, акварелі, щоб вмістити всі трохембрідські романи, до бібліотеки Янкеля і Брід добудували ще одну кімнату. Хоча вже через 5 років після цього романного буму ті з книжок, які все ще читали, можна було перерахувати на пальцях. Одного разу, майже через сторіччя після згаданих подій, у ту бічну забуту кімнату випадково забрів малий хлопець. «Я шукаю одну книжку», – сказав він бібліотекарці, котра опікувалася трохембрідськими опусами, відколи сама ще була дівчиною і була єдиною людиною в містечку, котра перечитала їх усі. «Ту книжку написав мій прадідусь». «Як його було звати?» – спитала бібліотекарка. «Напевне, Сафран Рот, бо він писав під псевдонімом». «А як називалася та книжка?» «Точної назви я не пам'ятаю, але він говорив про неї весь час. Він переповідав мені уривки, щоб я швидше засинав». «Так про що ж вона?» – запитала бібліотекарка. – Про любов. Тоді вона розсміялася. Та вони ж усі про любов. Штука або ж мистецтво. Твір штуки – це річ, яку ніщо, крім неї самої, не обходить. Тобто це результат успішної спроби виготовити твір мистецтва. На жаль, добрих зразків штуки не існує, так само, як не існує причини думати, що вони де-небудь можуть існувати.
Бо все, що було створено, насправді створювалося з певною метою. Причини того творення слід шукати десь поза самою штукою. Наприклад, я створив, бо хотів це вигідно продати, або хотів стати відомим і щоб всі мене любили, або хотів досягти відчуття цілісності, чи ще гірше, хотів, щоб інші завжди цьому стали цілісними. Саме через все це ми продовжуємо писати, малювати, ліпити скульптури і компонувати музику. Хто скаже, що в нас нема глузду? Їсть. Їсть – це річ, виготовлена з суто функціональною метою для того, щоб мати у світі якесь призначення. Усе довкола нас є певною мірою прикладом істинності. Енція – це те, що залишається, коли пропадає частина слова «потенція». Наприклад, багато хто думає, що після зруйнування першого храму у тих, хто вірив у потенційне існування Бога, залишилося тільки примарна енція. Штучність. Штучність – це щось таке, що було штукою у концепції, але насправді перетворилося на свою ість. Огляньтесь навколо. Приклади видно повсюду. Штукенція. Штукенцією називають непотрібну, некорисну, але красиву річ, витворену із залишків енції. Це ніяка не штука і вже не потенція. Коли євреїв прогнали за Едему, ото й була штукенція. Енційність. Музика прекрасна. Спочатку часів ми, євреї, шукали нового способу порозумітися. Ми часто звинувачуємо у своїх історичних лихах прикрі непорозуміння. Слова просто відмовлялися означати те, що б ми хотіли, аби вони означали. А от якби ми спілкувалися за допомогою музики, то нас би ніхто не зрозумів хибно, тому що в музиці нічого розуміти. З цієї здогадки постали розпіви віршів. Тори. Та ще ідиш, наймелодійніша з усіх світових мов. Так само через це декотрі зі старих євреїв, особливо ті, котрі колись пережили погроми, так часто щось мимрять. Ніколи не припиняють мимрити, ніби намагаються цим забити тишу і не пустити у світ будь-яке лінгвістичне значення. Але до тих пір, поки ми винайдемо той новий спосіб спілкування, поки розробимо ідеальний словник, все, що нам залишається, це придумувати абсурдні слова. Енційність – якраз таке непотрібне слово. Перше зґвалтування брід де. Вперше брід де зґвалтували посеред святкувань, приурочених до 13-го фестивалю на Трохимів день 18 березня 1804 року. Брід саме поверталася додому після змагання пірнальників, де вона мусила провести не одну годину, виступаючи у всій своїй стриманій красі. Коли потрібно, помахуючи русалчиним хвостом, а коли, казав доброчесний рабин, кидаючи в річку свого імені важкі мішки, отож після цього її наздогнав божевільний поміщик Софіївка Н, ім'я котрого Штетль використовує зараз, щоб позначити себе на мормонських картах. «Я все бачив», – сказав він. «Чи ти знаєш, що я спостерігав за парадом?»
сидячи високо-високо-високо над головами пересічностей з їхніми пересічними святкуваннями, в яких я, правду кажучи, так хотів би трохи взяти участь. Я бачив тебе на нашому трохимбрідському возику, і, ах, ти виглядала так непересічно. На тлі тієї всієї бутафорії ти була такою природною. «Дякую», – сказала вона і рушила далі, пам'ятаючи застереження Янкеля, що як дати Софіївці волю, то він своєю мовою покрутить тобі вуха. «А куди ж ти йдеш?» «Ще ж, мабуть, на все», – сказав він, хапаючи її за майже прозору гладеньку руку. «Хіба твій батько не навчив тебе слухати, коли з тобою розмовляють, або до тебе розмовляють, чи під тобою, чи довкола, чи навіть у тобі?» «Мені треба вже йти, Софія. Але ж ти сказала, що пообіцяла це своєму батькові. О, брід, ти вочевидь вживаєш цей термін безвідповідально. Ти, може, й не знаєш, що це слово означає насправді, якщо ти на цьому самому місці кажеш, що пообіцяла щось своєму батькові, то я на цьому самому місці кажу тобі, що ти брешеш. Ти малиш якісь... «Нісенітниці!» Нервово засміялася Брід і знову заквапилася додому. Він пішов слід за нею, час від часу наступаючи їй на русалчиного хвоста. «Та хто ж, скажи мені, мали тут нісенітниці, Брід?» Вона знову зупинилася і повернулася до нього обличчям. «Мій батько назвав мене іменем Річки, тому що... Ну от, ти знову своєї?» Перепинив він і почав гладити її плече й волосся. Ще далі скинув з неї блакитну корону. «Якщо маленька дівчинка бреше, це дуже зле. Я хочу піти додому, Софівко, то йди. Але я не можу. Чому ти не можеш? Бо ти тримаєш мене за волосся. Ой, і справді. Тримаю, а я навіть і не помітив. Це ж твоє волосся, хіба ні? А оце я тебе за нього тримаю, щоби ти не пішла додому чи ще куди. Я думаю, ти можеш кричати, хоча що тобі то дасть. Там на березі всі також кричать, кричать від задоволення, зойкають від задоволення. Брід, айди на сюди. Ти також можеш це зробити? Трошки постогнеш від задоволення. Будь ласка, вона почала хлипати. Будь ласка, Софіївко, я лише хочу піти додому. Я знаю, що батько чекає мене. Ах ти знову за своє, брехлива сучко. Заволав він. «Може, на нині вже досить брехати?» «Що ти хочеш?» – заплакала Брід. Він витяг з кишені ножа і перерізав зав'язки костюма на її плечах. Тоді вона зняла костюм, повільно спустивши його до самих щиколоток, і так само скинула трусики. Тією рукою, яка не була закинута за спину, вона притримала хвіст, щоб він не забруднився. Пізніше того ж вечора вона прийшла додому і знайшла мертве тіло Янкеля, а потім у її вікні блискавка освітила постать чоловіка з колок. «Іди геть!» – закричала вона чоловікові, прикриваючи рукою свої оголені груди і заступаючи від його погляду.
тіло Янкеля. Але чоловік з колок не йшов. «Іди геть!» «Без тебе я не піду», – озвався він до неї через вікно. «Іди геть! Іди геть!» Дощ скрапував з його верхньої губи. «Тільки з тобою». «Я швидше вб'ю себе», – заволала вона. «Тоді я заберу з собою твоє тіло», – сказав чоловік, притуливши долоні до шибки. «Іди геть!» «Не піду». Янкель сіпнувся в останній смертній судомі і скинув на підлогу газову лампу, котра, падаючи, погасла, і в кімнаті стало зовсім темно. Його губи розтяглися і заціпеніли у посмішці, перетворившись у сутінках на гримасу вдоволеності. Брід опустила руки і повернулася до чоловіка з колок. Обличчям у неї 13, вона вже вдруге показувала комусь своє голе тіло. «Тоді ти повинен для мене дещо зробити», – сказала вона. Наступного дня Софіївку знайшли повішеним під дерев'яним мостом через річку. Його руки були прив'язані до ніг, а через усі груди червоною помадою Брід написано «Звір». Чим снідав Яків Р. ранком 21 лютого 1877 року? Смаженою картоплею з цибулею та ще двома скибочками чорного хліба. Плагіат. Каїн забив був Авеля, бо той видав за свій написаний братом вірш. Бліднуть верби, тремтять осики, сутінь світом йде велика, острів омиває стиха, хвиля річки споконвічна. Не маючи змоги притлумати в собі гнів зневаженого поета, не бажаючи писати, знаючи, що бездарні крадії пожнуть весь дохід від його бізнесу, не вміючи переступити через питання: якщо ямби не для мене, тоді що для мене? Він, цей слабкий і ранимий Каїн, своїм вчинком, звідки можна було б щось потягнути, ще не було. Ну, не творити ж людину на подобу тварин. Створення